Всім привіт! Я вам вже показував Volvo EX30. Шикарний, гарячий, чи то хетчбек, чи повнопривідний, чи задньопривідний кросовер. А сьогодні його старший брат – це EX90. На жаль, тільки статичний тест-драйв, точніше, це просто погляд на машину, але машинка цікава і я повинен про неї розповісти. Бо це, на думку Volvo, майбутнє. До речі, я неодноразово чув, що журналісти питають Volvo, а чи вони впевнені в своїй стратегії, що до 30-го року всі машини у них будуть електричними. Бо, наприклад, Toyota бачить водород майбутнім, хтось, наприклад, Renault, каже, що ми будемо робити і дизельні, і бензинові тачки стільки, скільки нам дозволять робити. І у мене нема точного розуміння чи бачення, що електрички – це от прям точно майбутнє. Проте їх зараз випускають багато, я все ж таки за те, щоб в портфоліо були різні машини, але у Volvo не такий великий маркет, і ви знаєте, коли у тебе, наприклад, 30% всього ринку, то, ну, напевно, диверсифікація – це правильне рішення. А коли у тебе не так багато маркету, то зробити щось конкретне, точкове, але охренеть круто, ну, можливо, в цьому є якийсь резон. І от Volvo робить повний акцент, упор тільки на електричках. EX90. Вона тут зараз просто стоїть. Це, ну, ніби вже і серійна модель, але все ж таки поки що в форматі демо-версії стоїть, тому деякі функції тут не працюють. Наприклад, шикарна оптика. Тому що, подивіться, тут у нас мультитора, але де головне світло? А справа в тому, що воно розсувається і звідти дістається світло. Це, по суті, такий самий клас, як і XC90. І причому продаватись вони будуть разом. Тобто XC90 не зникає з ринку. Просто це для тих, кому потрібен з нуля вироблений електричний автомобіль, а кому ДВС і гібрид, для тих є XC90. Всі версії у нас з двома двигунами, по одному на кожну вісь, але база буде приблизно 400 кінських сил, а в топі 500. Дуже цікава річ, яка буде в цьому автомобілі, вона незвично виглядає, це от така шашечка. Це не тема таксистів, це всі радари, камери, вони не тільки там, вони ще й по бокам автомобіля, які відповідають за безпеку, а також за можливості автопілоту, якого поки що не буде, але можливо, Volvo каже, що це буде чи не перший їх автомобіль в портфоліо з функцією автопілоту. Тобто вам все одно треба буде слідкувати за дорогою, для цього тут навіть є, зараз покажу, датчик. Отут під колоночкою, які слідкують за вами. Якщо відволікаєтесь, вони будуть вам про це казати. Чому вони, до речі, тут, а не от там, як у тридцятки? Тому що тут вже є дисплейчик. І оце, як на мене, набагато зручніше. Його не вистачає. Оце все мені прям подобається. Так, ну, звісно, деякі елементи механічні я все ж таки хотів би, але інформативно це, як на мене, краще. До речі, тут є один механічний елемент. Що це? Що це? Це кнопочка старт-стоп і гучності. Це отака крутілочка і старт, стоп, оп, можна дублювати. До речі, продовжу про цю штуку. Ви запитаєте, а що буде, якщо її снігом, брудом закидає, бо вона ззовні знаходиться. А справа в тому, що тут на дворничках, от так от в кінці, є такі омивачі. І вони при роботі омивають цей радар. Всього в автомобілі 5 радарів, 8 камер і 16 ультразвукових сенсорів. Саме завдяки цьому він і повинен стати першим з автопілотом у Volvo. Але йдемо далі. Тут у нас, на відміну від EX30, ручки, які ховаються, як у багатьох інших електричних автомобілів. І я коли це побачив, спочатку прям задумався. Ну це ж Volvo, вони народились в Швеції, а там тиждень назад було мінус 40. Ми знаємо, як у Тесли, вони замерзають і ви не можете потрапити до автомобіля. Я подумав, що Volvo точно з цим щось зробила. Я думав, що це якийсь обігрів, але ні. Вони зробили от таку щілину, і ви можете сюди, навіть якщо ручка не виїжджає, засунути пальці і механічно відкрити дверцята. Хоча Volvo каже, що моторчики тут дуже потужні і крига їм не страшна. Звісно, це дуже просторий автомобіль, в ньому буде дуже комфортно. Тут у нас є три ряди по замовченню у всіх версіях. До речі, нема капітанських сидінь, поки що тільки от такий диван-скамеєчка. А от далі у нас третій ряд. Але третій ряд у нас може складатись. Я думав, що оце кнопочка, але ні, це не вона. Треба по сторінці знизу щось намацувати. Подивіться на цей багажник. Він велетенський. І при цьому ви можете скласти ще й другий ряд, ну і тут у вас цілий бус буде. Але якщо ви їдете з дітьми чи компанією, тут є керування.
ви просто собі піднімаєте сидіння, вони складаються автоматично і розкладаються. Єдине, що під головник треба отак бац. І багажник все одно залишається, друзі, доволі великим, причому з можливістю його збільшити і доволі суттєво. Тобто тут така ніша немаленька. Звісно, це була б не Вольва, якщо б тут не було, знаєте чого? Включаємо гармінчик. О, цих позначень, що сюди поміститься. Тут і лижі, і холодильник, хто вже холодильники возить в своїх автомобілях. Але ж давайте подивимось, чи місця вистачає там на задньому ряду. Складаємо сидіння і що ми бачимо? А бачимо ми, що, слухайте, нормально тут місце. І по матеріалам це такі самі сидіння, прикольно. В базі у нас 408 сил і 770 крутного, а в топі 517 сил. І топова версія розганяється за 4,9 секунд до сотні. Це не так швидко, як і X30, тому він саме швидкий. Але тут і бігемот такий, що просто капець, він набагато більший. Батарея 107 кВт, це нормально для цього класу. Зарядка від 10 до 80%. Десь 30 хвилин, і на одному заряді EX90 проїде до 600 кілометрів. Салон, звісно, дуже мінімалістичний, проте вже більш функціональний, ніж в EX30, але що мені подобається, це знову ж таки багато чого подобається насправді. Оце салон з перероблений шерстю. Головне, щоб не коловся влітку. Тут є такі от всякі пасхалочки, знову ж таки, як прапорці, але про безпеку тут теж подбали. Наприклад, я вже розповів про цей радар. Але датчики вас слухають в салоні і не дозволять залишити дитину чи навіть тварину, навіть у багажнику, якщо ви виходите. Спочатку машина вам скаже, ні, ти когось залишив, але якщо ти навіть закриєш машину, то автоматично включиться система кондиціонування, ну, клімат-контроль, щоб ніхто не постраждав всередині. До речі, багажник хоч і великий, але в класі не найбільший. Проте майже ні у кого в цьому класі нема у цього. Це додатковий багажник. От такий додатковий відділ тут є. І він ще й розділений. Тобто сюди можна риболовні снасті, сюди вудочки ваші, а сюди вже рибу кидати. Так, дивимось, тут ще додаткові набірчики з організацією, все кріпиться. Яка ще фішечка? А де олені? Де олені? Щось нема тут оленів. Ну ладно, всі лосі пішли на EX30. Але оця штука доволі прикольна. Ви запитаєте, нафіга така величезна шайба для умивайки? А справа в тому, що тут же ж все преміум. І дивіться, як зручно. Перший раз таке бачу. Ви заливаєте вже вбудовану вороночку і нічого нікуди не проливається. Оце прям круто. Таке, мені здається, повинно бути скрізь. Тож, дивіться, є ще й багажничок попереду. Для цього класу, як не дивно, це рідкісне явище. Оп. В салоні, до речі, 25 динаміків. Розкидані вони по всьому салону. Можете прям шукати їх, можна гру робити, знайти динаміки. Тут нема натуральної шкіри ніде. Це все матеріали, які стилізують під шкіру, але все це перероблені матеріали, навіть на кермі. Ну і сидіння у нас тут такі шерстяні, як бачите. От така Volvo EX90. Пишіть в коментарях, чи згодні з тим, що всі автомобілі повинні бути електричними. І що ви думаєте про цю новинку?